Україні півтора року триває неоголошена війна не тільки на полі бою, але й у інформаційному просторі. Проросійські диверсанти відкривають свої інформаційні джерела, які сприяють проявам сепаратизму та тероризму. Саме про такі проблеми сьогодні в Чернівцях говорили київські медіаексперти. Як зазначила керівник проекту моніторингу регіональних ЗМІ, виконавчий директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика Світлана Яременко, інститут вже більше трьох років досліджує роботу обласних ЗМІ. Наразі найбільший акцент уваги проводять на сході країни, де терористи унеможливлюють доступ до інформації з території неокупованої України. За висновками нашого моніторингу, у січні і березні, це останні власне наші моніторинги, ми прийшли до висновку, що, на жаль, одна з найбільших проблем, які є в інформаційному просторі України на сьогодні, це ізоляція окупованих територій. Тобто на сьогоднішній день на цих територіях працюють 10 новинних російських каналів, зокрема в Донецькій області. На Донеччині сепаратисти повідкривали десяток ЗМІ, які висвітлюють недостовірну, непрофесійну та цинічну інформацію. Крім того, окупанти відкрили Міністерство інформаційної політики. До 30 взагалі російських каналів. Працює 3 сепаратистських сайти – Оплот, Новоросія, Донецька Народна Республіка. Працює також 3 друкованих видання у Донецькій області. Це, як, наприклад, газета «Донецькі нови», це газета Рената Ахметова, і вона, власне, говорить про ті проблеми, які є на окупованих територіях, але вона не називає, хто винний у виникненні цих проблем. Тобто окупанта, Росію, вона не називає окупантом і не говорить про те, що Росія веде, власне, неоголошену війну Росії проти України. Мало того, окупанти створили навіть Міністерство інформаційної політики. За словами Світлани Яременко, журналісти Сумської, Чернігівської, Харківської, Херсонської областей не висвітлюють потрібну інформацію для місцевих мешканців. До прикладу, де знайти бомбосховище чи як вижити у небезпечних умовах. Ці території справді знаходяться в зоні ризику, і журналісти мали би смикати свою владу. Журналісти не пишуть, як людям виживати на окупованих територіях. Тобто, які продукти можуть зберігатися довго, скажімо, які ліки з собою потрібно мати, як зв'язатися з волонтерами, як зв'язатися з лікарями, як надати найпершу допомогу. Медіаексперти звинувачують українську владу у тому, що вона не називає речі своїми іменами, а саме АТО – війною, а також не приділяє достатньої уваги протидії проросійської пропаганди. Як розповідає Світлана Яременко, подекуди на окупованих землях з'являються українські канали, проте вони не досить активні. Українська влада і українська держава робить дуже мало для того, щоб поширювати інформацію, як я кажу, з великої землі. От до цього часу на окупованих територіях не працюють українські телеканали. Тобто вони де-не-де вони пробиваються, але загалом вони не працюють. Експерти радять споживачам інформації бути уважнішими, а журналістам висвітлювати правдиві та потрібні новини. Юлія Нікуляк, Василь Савчанський, Чернівці ТВ.